Одна дитина жила у шафі і ледь не загинула. Інша перебувала в інтернаті і повірити не могла, що знайде маму і тата. Тяжкі долі малюків, які залишили самотніми у ранньому віці. Біль для кожного вихователя дитячого будинку сімейного типу. Але разом їм вдається подолати негаразди та знайти підхід один до одного. Вихованці дитячого будинку сімейного типу Кузнецових – усі зі складними життєвими історіями і багато чого натерпілися, адже росли у неблагонадійних родинах. І кожне їхнє досягнення коштує неймовірних зусиль. Вони приходили, підбирали хлібушок і вимакували банки з-під кільки. Це дітей просто так і сім'ї не забирають. Олександр Кузнецов упевнений, що раніше дитину забирають із тяжких умов, то швидше вона адаптується до нормального життя. Когда мы берем детей в семью, и тем самым мы выдергиваем их из криминального будущего. Темная сторона не получит этих детей. Михайлик зараз може говорити, але на силу. До 4 років хлопчик жив у шафі. Нещасний випадок змінив йому життя. Дитина випала з вікна, та небайдужі допомогли. 4,5 роки його забрали, він не говорив, він не знав свого імені. У него были большие проблемы со здоровьем, у него были аденоиды, была гипертрофия миндалин, было сильное косоглазие. Зараз хлопчику 8 років. Проблеми зі здоров'ям родина поступово долає. Але найголовніше, він тепер усміхнений та знає, що таке батьківське тепло. Для всіх дітей ми папа і мама. Ніхто з них не спомінає і не тоскує по тим родителям. Вони прекрасно бачать, як вони жили тоді і як вони живуть зараз. Я маму і папу люблю. Цінує миті, проведені з батьками, і Даша. Саме вихователі повірили в неї та допомогли розвинути таланти. Один із них – гімнастика. Дівчинка бере участь у різних змаганнях та перемагає. Першу зустріч з Олександром та Лідією не забуде ніколи. Я їх обняла, поцілувала і отак от почалось. Власним досвідом Кузнецови діляться на сайті фонду Ріната Ахметова «Сирітству ні». Олександр каже, там часто продивляються анкети дітей, яких мають всиновити. Кожен із нас цю базу постійно пролістує. Лично мене це мотивує. І дивлюся, боже, скільки сирот. Зараз у родині Кузнецових 10 дітей. Фонд Ріната Ахметова порадував їх подарунками. Акції добра уже 20 років. Лише за останні 6 у ній взяли участь понад 700 тисяч хлопчиків і дівчат. І щоразу дитячі серця наповнюються любов'ю і теплом. Те, що робить фонд, несомненно, це кирпичик в боротьбі зі злом. Ми зі своєї сторони, Рінат Леонідович теж зі своєї сторони, ми всі робимо одне спільне діло. І це діло крайне важливе, це діло крайне потрібне. Наталія Лоба, Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв. Деталі.